вітаю телеглядачів Суспільного на проєкти «Дебати Запоріжжя». У цій студії наші учасники щотижня відстоюють власну позицію відносно вирішення соціальних проблем регіону. І сьогоднішня передача присвячена змінам в медицині міста Запоріжжя, які впроваджуються під гаслом і в рамках медичної реформи. Дев'ятнадцятого жовтня 2017 року Верховна Рада затвердила законопроєкт, який розпочав медичну реформу в Україні. З 1 квітня 2018 року пацієнти почали масово підписувати декларації сімейними лікарями. З минулого липня дані лікарі отримали свої перші заробітки за новою системою. Передбачалося, що їх допомогою будуть вирішуватися до 90% проблем із хворим. До вузьких спеціалістів за безкоштовним обслуговуванням тепер направлятимуть тільки сімейні лікарі. Другий етап реформи, основний девіз якої «гроші ходять за пацієнтом», стартував 1 липня 2018 року. Але реально він запрацював тільки в Полтавській області. Серед іншого, він має на меті оптимізацію лікарень, створення конкуренції між медичними закладами та оплату з бюджету не згідно кількості ліжкомість, а згідно складності та кількості конкретних процедур та втручань. Згідно роз'яснень на сайті Міністерства охорони здоров'я, без роботи в результаті впровадження реформи можуть залишитися лише ті лікарі, що не поважають пацієнта, не лікують його якісно. Проте в Запоріжжі вирішили не чекати на початок впровадження реформи, а почати оптимізацію медзакладів зараз. Вже практично вирішене питання щодо ліквідації травматологічного та ортопедичного відділення 9-ї міської лікарні. Натомість обіцяють створити одне відділення, скоротивши при цьому кількість ортопедичних ліжкомість у 3 рази – 60 до 20. Всі співробітники ортопедії 9-ї лікарні отримали повідомлення про скорочення займаної посади. Запорізький пологовий будинок номер 1 було вирішено зробити філіалом пологового будинку номер 3, який розташований у Шевченківському районі. У першому будуть працювати лише жіноча консультація та допологове відділення. Також активно точаться розмови щодо злиття обласного ендокринологічного диспансеру із обласною клінічною лікарнею. Кількість ліжок у ендокринології планують скоротити до 30. Пацієнти, а це переважно діабетики, кажуть, що такі дії призведуть до погіршення медичної допомоги хворим. Окрім цього, у Запорізькій облраді підготували проєкт рішення щодо закриття Запорізького обласного наркодиспансеру і його приєднання до обласної психіатричної лікарні. У департаменті охорони здоров'я Запорізької обласної державної адміністрації з приводу ліквідації наркодиспансеру, окрім економії коштів, згадують про численні порушення, список яких приводиться на 13 сторінках. У відповідь працівники лікувальної установи підготували заперечення вже на 29 сторінках. Тож реформа медицини по Запорізькій – це турбота про пацієнтів або лише закриття лікувальних установ з метою економії коштів. І я представляю наших сьогоднішніх гостей в студії. Вікторія Ушакова, директорка Департаменту охорони здоров'я Запорізької міської ради, та Дмитро Майстро, депутат Запорізької обласної ради. І нагадаю нашим учасникам правила дебатів, вони відбуваються в 3 раундах. Під час першого раунду ви заявляєте свої позиції, маєте по 2 хвилини на це. Під час другого раунду задаєте питання один одному, по 2 запитання кожен. І під час третього раунду вам задаю питання я. Отже, розпочинаємо з вас, пане Дмитре. Як проходить реформування медицини в Запоріжжі, на вашу думку? Будь ласка, 2 хвилини. Ну, перш за все, потрібно сказати, що реформа медицини йде в 3 напрямках. Тобто є первинна медична допомога, мова йде про сімейних лікарів, педіатрів, терапевтів. Там, де безпосередньо договори і кошти ходять за пацієнтами. Але вже в місті Запоріжжі почали так званий другий рівень реформи. Це мова йде про вторинну медичну допомогу. Туди відноситься саме стаціональне відділення безпосередньо. Про що йде мова? Що почалося активне скорочення лікарняних закладів в місті Запоріжжя, також відділень. Тобто фактично на даний час, якщо говорити, по вторинній медичній допомоги ні Міністерство охорони здоров'я, ні Національної служби з питань охорони здоров'я, то теперішній час не затверджений перелік безкоштовної медичної допомоги, яка буде надаватися на второному рівні. Про що йде мова? Що в Україні є більше 2,5 тисяч захворювань, які потребують лікування саме стаціонарного, да, тобто так звані нозології. Але на сьогоднішній день не затверджено, які саме держава буде надавати безкоштовно, а за які пацієнти будуть платити, або там страхові компанії.
Але місто Запоріжжя, як говориться, хоче бути впереді всіх і почало цей процес. Про що йде мова? Що фактично Запорізькою міською радою приймається рішення про реорганізацію медичних закладів шляхом приєднання до інших медичних закладів. По суті, це йде ліквідація. Чому мова йде про ліквідацію? У нас є Конституція України, частина 3, стаття 49, яка прямо забороняє скорочувати існуючу мережу лікарняних закладів комунальної або державної форми власності. Це пряма конституційна норма. Так ось, якщо ж говорити, що ж таке мережа? Да? От є визначення словника української кору, що мережа – це сукупність однорідних закладів, підприємств, які розташовані на певній території. Тобто, фактично, якщо приєднується один лікарняний заклад до іншого, то мова йде фактично про ліквідацію. Чому? Тому що лікарняний заклад перестає існувати як юридична особа. І мова йде про пряме порушення Конституції. То, що було в анонсі, говорили про те, що, наприклад, перший роддом буде філією третього роддому, це не відповідає дійсності, оскільки безпосередньо мова про створення філії не йде. Мова йде про те, що перший пологовий будинок приєднується до третього і перестає існувати як дочна особа. Тим самим тягне питання скорочення працівників, скорочення койко-ліжок і певні так звані незручності і порушення прав на медичну допомогу по місцю проживання самих пацієнтів, мешканців певних. Тому говорити, що в нас реформа якимось чином безпосередньо успішна на другому рівні міста Запоріжжя рано, оскільки ще раз говорю, що не затверджений перелік безкоштовних послуг на вторинному рівні. Да. І також безпосередньо мова йде про те, що оптимізація, по суті, є ліквідація лікарняних закладів без обговорення з громадськістю, а також і пацієнтами. А уточніть, а яка, на вашу думку, є альтернатива реформуванню медичної галузі шляхом оптимізації місць? Мова йде про перше, да? Альтернатива яка. Яка альтернатива? Потрібно бути широке обговорення, ретельне дослідження. І якщо говориться про філію, да? Повинна це бути філія, а не безпосередня оптимізація. А не так, щоб у нас вийшло, що закрили лікарню, пройде рік-два, потім там знов-таки консультацію беруть, приміщення продадуть і скажуть, що це другий етап реформи, все. Тобто громадськість повинна знати і повинна це все розуміти. І ще одне уточнення. Другий етап реформи фактично стартував лише в Полтавській області. Водночас ви стверджуєте, що вже в Запоріжжі він йде повним чином. Що це йде, скажімо так, ну, попереду всієї держави. Це так чи ні? Я говорю про те, що, дивіться, мова йде про оптимізацію лікарняних закладів. Як в місті Запоріжжя, також і вже там певні спроби, це на рівні обласних лікарняних закладів. Але ключове питання, що якщо йде оптимізація, пацієнти повинні розуміти, які послуги вони отримають, а вони ще державою не затверджені. Тобто немає переліку послуг, де якщо по первинній ланці вони є, тобто людина розуміє, що вона прийшла, їй повинні там зробити аналіз безкоштовно, там поміряти тиск, там зробити зріз, заміряти. Да? То по вторинному ланці не зрозуміло, що якщо, наприклад, людина попала в стаціонарне відділення там з апендицитом, з іншим якимось там, будь-яким робити якесь хірургічне втручання, чи що це буде, безкоштовно або це буде оплачуватися, який саме перелік буде безкоштовних послуг. Тобто, якщо ми скорочуємо щось, то розуміємо, що буде далі. Цього розуміння на рівні держави немає. Тобто відсутність оцього затвердженого переліку і є недоліком для початку оптимізації в Запоріжжі? Так, тобто не затверджено, розумієте. Якщо розуміємо. Це дуже суттєво є. Пані Вікторія, можливо, у вас є реакція на позицію пана Дмитра, чи відразу власну позицію висловити? Так, я хочу сказати, що в місті Запоріжжя всі перетворення, які робляться в рамках реформи і до реформи, вони виважені, робляться на підставі детальної аналітики. А крім того, ми працюємо за принципом роботи лікаря «не зашкодь». І якщо говорити про позицію і той відеоролик, який ми бачили на початку нашої передачі, то дозвольте мені не погодитись. По-перше, ця інформація недостовірна. Може, журналісти не дуже володіють термінологією, але чомусь не спеціалісти, організатори охорони здоров'я ставлять діагнози тим перетворенням, які проводяться абсолютно в правовому полі. І якщо ми тут говоримо про мережу закладів, то давайте процитуємо норму закону далі. Це не просто сукупність медичних закладів, а це сукупність закладів, які забезпечують потребу в тій чи іншій медичній допомозі на окремій території. І ми повинні пам'ятати, що та мережа медичних закладів міста Запоріжжя, яка була 10, 15, 20 років тому, вона була розрахована на певну кількість населення,
на певні види медичної допомоги. Все змінилося. Зараз при наданні другого рівня медичної допомоги, особливо хірургічні втручання, вони проводяться за високими технологіями. Це скорочує ліжкодень, це скорочує перебування пацієнта в самій лікарні. Крім того, високоефективні методи дозволяють допомогти пацієнту з серйозним захворюванням за більш короткий час з максимальним ефектом. До того ж, кількість населення значно зменшилась. І коли говорять, що в місті Запоріжжя немає ортопедичного травматологічного відділення і їх знищують, це неправда. І коли говорять, що в місті Запоріжжя закривають лікарні, це теж неправда. І я не хочу виправдовуватись, але давайте ми поговоримо про норми законодавства. Так, існуюча мережа не може бути скорочена, але існуюча мережа – це сукупність закладів. В місті Запоріжжя не було прийнято ні одного рішення щодо ліквідації медичних закладів. Тобто реорганізація шляхом злиття, приєднання не є ліквідацією, і вона не протирічить 49 статті Конституції. Я хочу нагадати і для юристів, і для тих, хто займається не тільки організацією охорони здоров'я. Є закон України, який вводив, він так і називається, проведення мораторію на ліквідацію та реорганізацію закладів охорони здоров'я. Він був скасований в 2014 році. Тобто реорганізація не заборонена. І якщо ми говоримо про заклади охорони здоров'я, які в місті Запоріжжя були реорганізовані, то вони не були ліквідовані. Якщо ми говоримо про перший пологовий будинок, то я вважаю, що тут не може бути ніяких вагань, бо перший пологовий будинок не є пологовим будинком як такий. 78-го чи 6-го року там не відбувається пологів завжди. Пологовий будинок – це там, де народжуються діти. Тому, як юридична особа, він був реорганізований, але структурні підрозділи, які відповідають вимогам до функції і структури, залишені. Я можу потім більш детально розповісти, але хочу зазначити, що на утримання медичних закладів – це комунальні послуги, утримання будівель, утримання тих ліжок, які порожні, на 70 ліжках знаходиться 30-40 пацієнтів. Вони не можуть оплачуватися з бюджету міста і не може оплачуватися робота працівників, які не зайняті з пацієнтом. І після детального аналізу потребу в тих чи інших ліжках було визначено і визначено кількість. Все зрозуміло. Да. Це ваша позиція, правильно? Так. Да, зрозуміло. Уточніть, будь ласка, ви частково це зачіпали, це питання. Яким чином визначається, який і в якій кількості там заклад буде реорганізований чи оптимізований? Яким процесом це проходить? По-перше, визначається потреба населення в тому чи іншому виді допомоги. Наприклад, акушерсько-гінекологічна. Якщо кількість пологів значно зменшується, то не потрібна така велика кількість ліжок. Аналогічно, як на початку передачі було сказано про ортопедо-травматологічні ліжка. Щоб всі розуміли, немає окремо спеціальності ортопедія і травматологія. Це єдина спеціальність. І пацієнти в лікарні інтенсивного лікування, якою є 9-та міська лікарня, повинні отримувати кваліфіковану ортопедо-травматологічну допомогу. Ми проводили порівняльний аналіз, і 60 ліжок ортопедичного профілю і 60 ліжок травматологічного, як у них були два відділення. Так от, на ортопедичних ліжках майже половина пацієнтів, які там лікувалися, були амбулаторними. Тобто пацієнт отримав своє лікування, фізіотерапію або внутрішньосуглобову ін'єкцію, і 2-3 тижні він знаходиться на стаціонарному цілодобовому ліжку, яке фінансується як цілодобове, при тому, що він може лікуватись у денному стаціонарі. Це нераціональне використання бюджетних коштів, які можна спрямувати на подальший розвиток медицини, придбання медичного обладнання, проведення ремонтів, реконструкції медичних закладів, які більше 30 років
не ремонтувалися і знаходяться деякі в занедбаному стані. Розумію. Тому все раціонально. Дякую. Пане Дмитре, можливо, у вас є реакція на позицію пані Вікторії? Я хотів сказати, що пана Вікторія говорить про те, що не спеціалісти розмовляють про медичну реформу. Ну, я крім того, що є депутатом Запорізької обласної ради, є правником, адвокатом, членом медичного та фармацевтичного комітету Національної асоціації адвокатів України. Вже багато років займається проблемою медицини на рівні держави, як член цього комітету. По-друге, хотів би що сказати. Да, може, людина стає менше, але хвороб стає більше, чисельність захворювань зростає з врахуванням екології міста Запоріжжя. Говорячи, чому безпосередньо суть проблеми. Всі жителі міста мають право знати про ті рішення, які приймає влада. Наприклад, я приводжу приклад. Перший пологовий будинок. Рішення про його реорганізацію приймалося 19 грудня 2018 року. А фактично на сайті оприлюдного або міської ради тільки на початку 8 грудня, якщо не помиляюсь. Тобто фактично мова, що закон про доступ до інформації повністю порушується. Тобто громадяни не мали права знайомитися з цим рішенням. Це перше питання. Друге, громадські слухання обговорення не проводились. Тобто фактично не представники департаменту міської ради охорони здоров'я не приїжджали до цього лікарні, да, до цього полубудинку, не розповідали ні медичним працівникам, ні пацієнтам, що їх чекає, куди їм потім звертатися. І також рішення саме сесії, тільки вдумайтесь, міської ради приймалося пакетним голосуванням. Тобто таке важливе рішення, яке стосується безпосередньо конституційних прав та гарантій громадян, приймається пакетом без обговорення депутатами. Про що ми тут говоримо? Про яку об'єктивність? Говорячи безпосередньо, таких безліч виникає ситуації, да, в місті Запоріжжі. І пані Вікторія тут трошки не розбирається в термінах в чому. Я ще раз говорю, що кожен лікарняний заклад – це є юридична особа, в якої є присвоєний код певний. І якщо йде приєднання, то припиняється саме безпосередньо юридична особа. Тобто скорочується сам мережа. Якщо було 20 лікарняних закладів, вони реорганізувалися, залишилося 10. Чи стало їх менше? Да, стало. Під цим реорганізацією скорочується кількість працівників, скорочується кількість ліжок. Це фактично є завульована так звана ліквідація. Тобто придумали. І ще раз приклад першого пологового будинку. Повністю скорочується відділення патології вагітних. З 3 вже червня 30 працівників вже будуть скорочені, вже отримали повідомлення, і з 3 червня вони йдуть на вулицю. Розумієте? Тобто говорити про те, що нічого не міняється, не для працівників, не для пацієнтів, ну це є неправдою, дійсно. Добре, дякую. Пане Вікторія, ваша реакція, можливо? І... Ну, по-перше, у вас недостовірна інформація щодо скорочення коротко, працівників. Так, коротко, будь ласка, переходимо до наступної. Так, якщо ми говоримо про громадські слухання, то відповідно до статуту територіальної громади вони організовуються шляхом організації 250 підписів виносяться на розгляд. Такого не було. Обговорювалося з колективом неодноразово серед керівників і неодноразово ця позиція озвучувалася і в засобах масової інформації щодо реорганізації мережі. Якщо ми говоримо про перший пологовий будинок, то там залишаються ті відділення, які функціонують відповідно до законодавства. Перший пологовий будинок не мав права містити відділення патології вагітних, і це було в 2013 році комісія Міністерства охорони здоров'я зазначила, що це порушення законодавства, тому що вагітні в патології вагітних – це жінки, які після 22 тижнів вагітності, і там повинно бути пологове відділення і відділення неонатології, яких в цьому пологовому будинку не було. На сьогодні в результаті приєднання першого пологового будинку до третього залишається відділення гінекології, повністю жіноча консультація, завершуйте, повністю діагностика. Переходимо до другої частини наших дебатів, де учасники задають питання один одному. Пане Вікторія, ваше перше запитання до свого опонента. Які б ви визначили три основні пріоритети в розвитку охорони здоров'я міста Запоріжжя? Пане Дмитре, 3 хвилини, будь ласка. Перший пріоритет – це якість медичних послуг. Це ключове питання. Друге ключове питання – це доступ до медичних послуг і медичної допомоги. І третє – це відсутність корупції в медичних закладах. І це є ключові питання, якщо говорити про якість медичних послуг. На жаль, не у всіх лікарнях міста Запоріжжя є якісні медичні послуги. І таких прикладів, на жаль, теж є достатньо.
коли пацієнтів несвоєчасно надається медична допомога, надається неякісно. Про це свідчить і висновки клініко-експертних комісій Запорізького департаменту охорони здоров'я. Про це свідчать і порушені кримінальні справи щодо медичної халатності по місту Запоріжжя. А це стосується, були такі в нас резонансні справи і по 5-й міської лікарні, і по 10-й лікарні, коли саме за зв'язку з наданням неякісної медичної допомоги помирали пацієнти. Друге, доступність медичної допомоги. Знов таки, ми про що говоримо? Що скорочується перший пологовий будинок, приєднується до третього на Шевченківському мікрорайоні. Тобто, фактично, якщо говорити про стаціонарні відділення, то вони будуть знаходитися в Шевченківському районі. І мешканці Комунарського району і Олександрівського вимушені то будуть їхати. І третє, відсутність корупції. Тут, на жаль, у нас маса питань виникає. Це щодо коштів. Наприклад, коли особа, не дай Боже, попадає в медичний заклад на стерилізування, то перше, що їй говорять в прийомному покої, да, це, будь ласка, сплатіть добровільний благодійний внесок. Це має бути 314 гривень на фонд лікарні. Другий етап. Людина приходить в відділення, вже куди її кладуть. І знову говорять, кладіть, будь ласка, 100-200 гривень фонд відділення. Потім вона приходить робити кардіограму і говорить, сплатіть, будь ласка, 20 гривень фонд кабінету кардіограми. Приходить далі здавати аналізи і говорять, будь ласка, купіть перчатки, купіть спирту, вати, і потім говорять, заплатіть 20 гривень ще за безпосередньо. Крім цього, майже при кожній лікарні є страхові компанії. Конкуренції там майже немає. Є одна страхова компанія, яка і туди всіх направляють. Тобто ми говоримо, якщо це платні послуги, будь ласка, вивізьте прескурант, але завольовувати фактично оплату послуг ПЕД благодійність, а ми всі розуміємо, я це сам як пацієнт неодноразово стикався, коли мені говорили, заплатіть там 20 гривень, там 50. Коли починаєш питати, а за що я плачу, коли особа фактично приходить в лікарню, доставляється швидкою медичною допомогою в 5-ту міську лікарню, говорить, сплатіть за рентген. А особі погано, вона дійсно там в критичному стані, говорить, сплатіть за рентген, сплатіть за УЗІ. Але це екстрена медична допомога. І то це дійсно те, що стосується корупції. Тут, на жаль, ладу немає. В тому числі і питання щодо незатвердження цих вартості цін за цю медичну допомогу на другому рівні. І це теж є проблема держави. Говорячи про те, треба розуміти, да, хто робить в нас реформу в масштабах держави. Це його міністра Уляна Супрун. Яка... Ви переходите вже так далі, да, на наступне питання. Так. Конкретизуйте, будь ласка, стосовно оплати за певні послуги або оплати в фонд лікарні, фонд кабінету. Конкретні приклади чи конкретні лікарні, де така ситуація є? Приклад. 9-та міська лікарня. Там беруть фонд лікарні. Так, там не беруть не тільки фонд лікарні, там беруть, будь-яка особа приходить, наприклад, здати кардіограму, да, пройти, говорить, сплатіть 20 гривень. Особа заходить рентген і говорить, сплатіть там 50 гривень за... Готівкою це платиться чи на рахунок якогось фонду? Готівкою. Готівку безпосередньо лікарю? От, ну, там яка особа знаходиться, медична сестра, там працівник. Добре, і ще одна конкретизація відносно смерті пацієнтів. Де це було і якийсь конкретний випадок? Конкретний приклад. 18-й рік. Громадянина достали в 5-ту міську лікарню, швидка допомога з внутрішньою кровотечею. Лікар вищої категорії цієї лікарні не повністю провів всі обстеження, не розібрався і сказав цій особі, що у вас немає внутрішньої кровотечі, і швидка допомога везіть в 10-ту міську лікарню, щоб там уже лікували начебто хронічне захворювання. В 10-ту міську лікарню пацієнта доставляють уже пізно ввечері, він там до ранку знаходиться на лікуванні. Черговий лікар-терапевт, розуміючи, в нього є довідка про те, що безпосередньо в особи немає якихось там хірургічних патологій, сама бачачи, що пацієнту краще не стає, жодних там дій, щоб підняти начальника медичної служби, там викликати хірурга чергового. Потім уже на ранок пацієнту стає гірше, його доставляють ще в третю лікарню, де він вже під час операції помирає. Зрозуміло. А це один випадок там за останні роки? Чи можете там ми говоримо, що таких випадків, цифр, на жаль, є достатньо по території області. Якщо говорю про місто Запоріжжя, це один з тих випадків, де безпосередньо є висновок клініко-експертної медичної комісії, що лікарі безпосередньо допустили масу помилок, саме як лікарі і 5-ї міської лікарні, і 10-ї, які стали, мають причинно-наслідковий наслідок щодо смерті пацієнта. Все, зрозуміло. Так. Дякую. Пані Вікторія, ваша реакція на це, будь ласка. Ну, з усією повагою до вас, ви не відповіли на моє запитання. Зважаючи на ваш статус і те, що ви юрист високого класу, у вас були декларативні заяви. Доступність і якість – це мета
усієї реформи і всього, що робиться, по-перше. А заяви про помилки лікарів, вони можуть бути підставними, коли буде ухвала суду. І на сьогодні ми можемо наводити приклади, які завгодно. Але я від вас хотіла почути конкретні пріоритети і як їх можна реалізувати. От, наприклад, у нас є пріоритети, і ми кожного року реалізуємо в місті. Так, ви відповідаєте вже, так. І я хочу задати ще одне питання. По черзі задаємо якщо питання. Якщо по черзі, да, по черзі. Добре. Пане Дмитре, ваше запитання своєму опоненту, будь ласка. Мене цікавить таке питання, от безпосередньо. Да, ми говоримо про ті кричущі випадки, які мають місце. Перший пологовий будинок. Чому безпосередньо ви, як керівник департаменту, не зустрілися з медичними працівниками цього закладу, також з пацієнтами, і не повідомили цим працівникам, що їх чекає, пацієнтам? Не проводиться жодна інформаційна кампанія, жодна. Немає спілкування влади, пацієнт, медичний працівник. Тобто все це робиться так, тихенько і швидко. Конкретно по цьому пологовому будинку. Будь ласка, пані Вікторія, 3 хвилини. Я особисто тричі зустрічалася з колективом. Зустріч була майже годину і відповідала на всі запитання. В першому пологовому будинку були юрист і представник кадрової служби департаменту, які надавали конкретні роз'яснення. Щодо працевлаштування, то на сьогодні у нас тільки 16 непрацевлаштованих з першого пологового будинку. І всім їм надаються вакансії в межах закладів міста Запоріжжя. Цю тему ми висвітлювали на депутатських комісіях, ми розбирали на нашій профільній комісії, неодноразово були виступи в засобах масової інформації. І якщо вас дезінформують деякі зацікавлені особи, то мені дуже прикро, що медичні працівники не хочуть йти вперед, а тримаються за те, що не працює. Все, дякую. Пане Дмитре, ваша реакція на відповідь, якщо є? Стосовно реакції. 30 секунд максимум. Так. Мені безпосередньо відомо ту інформацію, яку повідомляють пацієнти і медичні працівники, що вже з 3 червня буде скорочено 30 працівників. Це ті особи, які безпосередньо отримали повідомлення під розпис, що вони будуть скорочені. І ці люди фактично йдуть на вулицю. Дякую. Можливо, додати? Я хочу додати, що так, будь ласка, всім дуже були запропоновані вакансії в 3 пологовому будинку, а там, де не було вакансій, запропоновані місця в медичних закладах міста Запоріжжя. Це медичні сестри, санітарки і інші. І ми особисто наголошуємо керівникам медичних закладів про сприяння в працевлаштуванні. Всі, хто хотів влаштуватися, всі можуть це зробити. У нас вакансій достатньо. Зрозуміло. Дякую. Тепер, пані Вікторія, ваше друге запитання своєму опоненту. Так, у мене трохи не медичне запитання. Є в юриспруденції таке поняття, як преюдиціальність. Як ви вважаєте, це можна застосувати до реорганізації закладів? І поясніть цей термін для наших глядачів, будь ласка. Це обов'язковість фактів, установлених судовим рішенням, що набуло законної сили в одній справі. Тобто, якщо один прецедент був ухвалений судом, то аналогічна справа розглядається з тим же результатом. Дякую. Пане Дмитре, вам 3 хвилини на відповідь. Як правник скажу вам, що в Україні не діє система правова, таке поняття, як прецедентне право, тобто прецедент. Тобто в кожному випадку, якщо суд розглядає будь-яку справу, він повинен перевірити всі факти, докази та доводи сторін. Тобто немає такого, що прецедентного права, що якщо рішення суд ухвалив таке, то повинно бути по всіх цих рішеннях, аналогічне рішення. Тому, що стосується безпосередньо цього, то вважаю, що його застосовувати неможливо. Цього законодавства України так передбачає. Це ваш коментар? Я прокоментую. Не пройшло ще й року, було декілька прецедентів по реорганізації медичних закладів. Ці питання розглядаються адміністративними судами. Так от, адміністративний суд міста Києва виніс рішення, що реорганізація закладу охорони здоров'я шляхом приєднання до іншого не є ліквідацією. Тому і було ще декілька таких судових рішень, аналогічна ситуація. І якщо проаналізувати факти по нашому першому пологовому будинку, так у нас в порівнянні з ними 3 рази можна було прийняти таке рішення.
Ну, тут я хотів би не погодитись, оскільки дані рішення, да, не зрозуміло, чи вступили в законну силу, чи були не оскаржені. На даний час мені, як правнику, невідомо про жодне рішення Верховного суду України, яке, як говориться, поставило в крапку в цих правових спорах. Тобто, фактично, Верховний суд ще жодного такого спору не розглядав. А і в нас є, фактично, та остання касаційна інстанція. Крім того, на що слід ще звернути увагу? Да? Що недавно було рішення Верховного суду. Ви наступне запитання своє, да? Не, я хотів би ще. А, добре, да, продовжуй. Рішення Верховного суду, яким було зазначено наступне, що якщо мова йде про конституційні права громадян, а ми говоримо, це освіта і медицина, це саме ті права, які до конституційних, які передбачені Конституцією, то в обов'язковому порядку повинно проводитися громадські слухання. Тобто, якщо у нас порядок громадський передбачає або так, але коли мова йде про конституційні права, повинно бути обговорення з громадою. І це передбачає статут міста Запоріжжя, записано, що по соціально-економічним питанням повинно проводитися громадські слухання. А це безпосереднє соціальне питання, питання надання медичної допомоги. Да, зрозуміло, дякую. Да, будь ласка, якщо по-перше, реорганізація першого пологового будинку не має дуже високого суспільного значення, тому що права пацієнтів не порушуються. Всі пацієнти, які обслуговувались там, вони продовжують і будуть отримувати всю необхідну медичну допомогу, яку отримували до реорганізації. Тільки заклад буде називатися по-іншому. Пані Вікторія, а зараз дискусія, мені здається, в плані де-юре і де-факто ліквідовані заклади. Ці заклади, які ми наводили в Запоріжжі приклади, вони де-юре ліквідовані, де-факто залишаються, правильно? Уточніть, будь ласка. Вони не ліквідовані, вони приєднані. Приєднані. Це різні речі. Ну, тобто, фактично, реорганізація шляхом приєднання або злиття не є ліквідацією. Це є одна із форм ліквідації. Да. Одна із форм. Тобто, де-факто вони залишаються? Де-факто залишаються. Залишаються ті ж приміщення, те ж обладнання, ті ж працівники, які все були. Зрозуміло. Дякую. Тепер, пане Дмитре, ваше друге запитання своєму опоненту. Ну, у мене питання більш глобальне, стосується безпосередньо, яким чином Запорізька міська рада, в тому числі департамент, який ви очолюєте, вживає заходи, направлені на поборення такого ганебного явища в лікарнях міста, як корупція. А саме, я говорив це, оці благодійні фонди, які замасковані саме під них, отримання коштів, страхові компанії, які там якісь теж кошти збирають, без прозорості. Яким ви чином з цими явищами боретесь? Пані Вікторія, 3 хвилини. Чи є вони такі? Чому їх немає? Ну, по-перше, тут є різні способи боротьби з цими явищами. Зважаючи на те, що у нас немає страхової медицини, яка вирішила б масу питань діяльності благодійних фондів, лікарняних кас. Але, по-перше, ми проводимо активну роз'яснювальну роботу як серед пацієнтів, так і серед медичного персоналу. І в межах чинного законодавства проводяться перевірки законності отримання тих чи інших коштів. Але ми повинні визнати, що на сьогодні фінансування медичної допомоги є вкрай недостатнім. І якщо людині потрібна планова операція, він, на жаль, повинен максимально витрачати свої кошти на її забезпечення. Але вимоги до тої інформації, що надається хворим, вони більш жорсткі. І ще в місті Запоріжжя у нас є програмні заходи, які унеможливлюють доступ не зовсім законний. Наприклад, ендопротезування великих суглобів. Є програма, і пацієнти забезпечуються за бюджетні кошти ендопротезами і інтраопераційним витратними матеріалами. Є порядок, який регламентований певним наказом, і комісійний відбір, він майже унеможливлює якийсь суб'єктивний підхід, як то було раніше в ортопедичному відділенні, які всі дуже жаліють. Крім того, існує програма забезпечення штучними кришталиками малозабезпечених верст населення. І ще декілька дуже багато програмних заходів, які фінансуються з бюджету. Тут все прозоро, контролюється витрата коштів, є черговість, яка знаходиться на сайті департаменту, черга серед пацієнтів, все прозоро перевіряється, кожен може знайти себе і перевірити, не взяли на операцію когось іншого. Але це є ще юридична проблема.
Якщо пацієнти щось заплатили лікарю, а потім скаржаться, що з нього вимагали, довести факт, що лікар вимагав у пацієнта гроші, майже неможливо. Ми завжди звертаємося до пацієнтів. Якщо є такі скарги, звертайтесь до правоохоронних органів. Але на сьогодні ще ніхто не звернувся. Тут іще менталітет наших людей. І виходить замкнуте коло. Пацієнт дає, мовчить, лікар бере і це не признає. Зрозуміло. Дякую. Пане Дмитре, ваша реакція, якщо є, будь ласка. Тут дійсно є питання, але я говорю про ті системні явища, які є в кожній лікарні. Це фонди оці, да, під які замасковані отримання коштів. А також в кожній лікарні страхова компанія. Чомусь вони майже всіх одна вона, да? Тому одна. Чому їх не 3, не 4, не 5? Назвіть цю страхову компанію, будь ласка, якщо можете. Бо ви згадуєте в кожній частині нашої програми. Ні, я говорю страхові компанії, вона в кожній лікарні різна. А, в кожній різна, лікарні. Різна. Але вона одна, розумієте? Тобто в одному лікарні заклад, одна страхова компанія. І коли попадає туди пацієнт, говорять, ось заплати страховку, там 300 гривень, 1000 гривень, по-різному. Да? І фактично я завжди говорю, чому відсутня конкуренція? Якщо мова йде про те, що лікарня співпрацює з страховою компанією, чому їх там не 5 страхових компаній? Щоб особі сказати, ось 5 страхових компаній, вибирай сам, яку ти хочеш. Зрозуміло, або не хочеш. Пані Вікторія, ваша реакція, можливо, на це? По-перше, в лікарнях працює не одна страхова компанія. Я можу вам навести і 2, 3, 8 в великих лікарнях. Але ми завжди роз'яснюємо пацієнту, що у нього є альтернатива. Він може заплатити благодійний внесок, що не заборонено законом добровільно. Він може укласти договір зі страховою компанією, а може отримати перелік медикаментів, які він може придбати сам за тією ціною в тих аптеках, де він вважає за доцільне. У пацієнта завжди повинен бути вибір, якщо у нас немає іншого. А дивіться, як цікаво виходить, що у нас Конституція каже, що медична допомога дається безкоштовно, безкоштовно. В межах фінансування. В Конституції написано слово «в межах», написано, що надається безкоштовно в державних і комунальних закладах. Так, розумієте? А що ви пропонуєте тоді? Добре, безкоштовно. Як діяти в ситуації, коли фінансування недостатньо? Дивіться, в чому знову таке питання. Говорять, що, да, що в лікарні є певний перелік медичних препаратів, які можуть надати пацієнту безкоштовно. Але знов-таки проблему заклала держава, що реформу другого рівня запустили, а перелік безкоштовних цих послуг, як на першому рівні, не затвердили. Да? І, тось, і це є глобальна проблема, це затягується. Пані Вікторія, уточніть, будь ласка, конкретно стосовно цього переліку. Наскільки він чинить перепони до подальшої там, реформування галузі? І я в чому уточню, проблема? В кожній лікарні є перелік безкоштовних препаратів, які є в цій лікарні на сьогодні для пацієнтів. Якщо ми говоримо про безкоштовний перелік послуг на вторинному рівні, який досі не затверджений на державному рівні, так, це прикро. І ми всі від цього страждаємо. Ми неодноразово зверталися до Міністерства охорони здоров'я, до Кабміну. Щодо, у нас було маса питань і про перелік послуг, і про єдину методику розрахування платних послуг, і таке інше. Але, на жаль, на сьогодні ми не отримали відповіді від центральних органів. Це дуже серйозна справа, і вона повинна вирішуватись на державному рівні, як і обов'язкове медичне страхування. Пане Дмитре, вас реакції більше немає. Добре, дякую. На цьому ми завершуємо другу частину наших дебатів. Під час третьої частини наших дебатів учасникам задаватиму питання я від імені редакторської групи. Пані Вікторія, ми вже зачіпали питання фінансування, питання там, фондів і внесків від громадян. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з фондами при лікарнях? Наскільки вони офіційно працюють і наскільки їхні доходи, витрати можна отримати чи в публічному доступі, чи не в публічному доступі? Яка, скільки так, таких фондів в Запоріжжі працює? В лікарнях працюють фонди, і щокварталу лікарні нам звітують, скільки було отримано коштів і на що вони були витрачені. Втручатися і перевіряти роботу фондів ми не маємо права. Але хочу зазначити, що отримані кошти за рахунок благодійної допомоги, вони використовуються десь 80% на придбання медикаментів. Трохи використовуються на аварійні ситуації, бо ви самі розумієте, в якому стані наші будівлі, і ніяких витрат на відрядження, заробітну плату там немає.
Добре, а де ці звіти можна побачити, які направляють вам ці фонди? Чи ці? Нам направляють бухгалтерські звіти, отримано, витрачено. Угу. Кошти ми не бачимо. Деталізації саме немає. Деталізації. Так? Але ви маєте отримати інформацію згідно з законодавством шляхом надання інформаційного запиту. Добре, а уточніть, будь ласка, а хто засновник цих фондів? Якщо... У мене немає такої інформації, вона є конфіденційною, і назва благодійного фонду, вона ні про що не скаже. Тобто, ну, міська рада там, ви в особі, ви ніяк не співпрацюєте в цьому плані? Ні, це не є в компетенції. Добре, і останнє уточнення з цього приводу, як ці фонди можуть затверджуватися, ну, фіксуватися за певною лікарнею? Тобто це будь-який фонд, чи ви все ж таки його якось затверджуєте? Що цей фонд працює при певній лікарні? Ні. Свою господарську діяльність вони таким чином укладають договір з лікарнею і орендують площі. Тобто це роблять головні лікарі фактично? Так, вони самостійні суб'єкти господарювання і їх господарська діяльність під їх відповідальність. Зрозуміло. Дякую. Пане Дмитре, питання до вас з вайберу редакційного. Для співпраці з Національною службою здоров'я, там медичним закладом, потрібно підключитися до медично-інформаційної системи. Водночас зараз значна частина медичних закладів без комп'ютерів. Так, тож питання таке, коли там обласна рада затвердить фінансування для придбання комп'ютерної техніки для медичних закладів, саме обласних? Тому дуже це цікаве питання, безпосередньо в чому. Вважає держава, що повинно брати леву частину витрат на цю реформу, чомусь місцеві бюджети. Тут багато питань виникає і по цим комп'ютерам. Знов таки, потрібно, ще раз говорю, було чітке розуміння, що фінансує по другому і по третьому рівню, да, медичної допомоги держава, а що повинні фінансувати безпосередньо вже місцеві бюджети. Цього немає. Знов таки, ми говоримо про те, що в даний час є чисельні питання і по електронним рецептам, безкоштовні ліки. Багато мешканців міста скажуть те, що це є певні лікарні, де черги, щоб отримати ці безкоштовні ліки. Виникають питання медичних працівників щодо заповнення цих електронних рецептів. Так. Тому є певні питання, да, і повинно вирішувати держава безпосередньо, якщо вона є ініціатором цієї реформи. А ми говоримо про те, що знову повертаємося до Конституції, яка говорить, що якщо в результаті реформи є додаткові навантаження на місцеві бюджети, то повинна це компенсувати держава. Це знову таки говорить про це Обласна рада не буде виділяти кошти на придбання комп'ютерних засобів. Ми повинні чітко розуміти, для кого ці комп'ютери, якої кількості, да, і для чого цих потреб. Зараз в обласній раді теж є питання, вже внесені там проєкти рішення щодо, наприклад, приєднання шляхом реорганізації обласного ендокринного диспансеру. Ну це трішки, да, ви виходите за суть. Але ж ми повинні розуміти, наскільки це важливе питання для громади, оскільки там і мешканці... А про комп'ютеризацію? Ну, це питання в обласній раді зараз не обговорюється, правильно? Поки що ні. Поки що ні. Пані Вікторія, можливо, в яка ситуація зараз? Так, у мене є доповнення. Так, по Запоріжжю. Комп'ютеризація – це обов'язкова умова, 100% комп'ютеризація. Mm. На жаль, на державному рівні це питання не вирішується. Ми зверталися неодноразово. Місто тільки в цьому році виділило 25 мільйонів на комп'ютеризацію наших закладів. Але я хочу сказати з приводу електронних рецептів. В місті вони виписуються абсолютно в усіх закладах первинної медичної допомоги, але недоступність для тих пацієнтів, які не уклали декларацію з сімейним лікарем, бо обов'язковою умовою отримання рецепту є укладена декларація. Тому я ще раз наголошую про необхідність укласти декларацію. Да. А уточніть, а скільки загалом грошей потрібно? Ви сказали, 25 мільйонів вже виділено. Скільки це відсоток від загальної кількості, щоб забезпечити повністю комп'ютерними пристроями? Відповідно до вимог НСЗУ, абсолютно кожний лікар і медсестра повинні бути забезпечені комп'ютерами. Ну, ще два рази стільки ж. 75 мільйонів. Ну, близько. Порядок цифр такий. Добре, дякую. І в нас ще одне запитання з редакційного вайберу онлайн до вас, пані Вікторія. Що буде з молодшими медсестрами, які зараз супроводжують, ну, виїжджають на виклик швидкої допомоги? Тобто їх будуть звільняти чи не будуть звільняти? І як це буде взаємодіяти? Ну, по-перше, система швидкої допомоги, вона підпорядкована обласному департаменту, не є міською структурою. Але питання конкретно до вас поставили. Можливо, як ви бачите цю ситуацію? Як я бачу? В місті
Незважаючи на реформу первинки, ми зберегли в якості заходу міської програми функціонування пунктів невідкладної допомоги. І на сьогодні невідкладну допомогу надають в центрах ПМСД мешканцям міста за територіальним принципом, за кошти бюджету міста. Це утримання транспорту, лікарів, водіїв, бензин і таке інше. Але що стосується системи екстреної медичної допомоги, я брала участь в тій реформі, коли об'єднувалася в 2013 році вся екстрена медична допомога в області, і то був вірний крок. Тоді мешканці змогли на всій території області отримувати майже однакову екстрену допомогу. І розрушити цю систему було б неправильно. Зрозуміло. Дякую. Пане Дмитре, питання до вас. Що ви, як депутат обласної ради, зробили для виправлення ситуації з неправильним, на вашу ж думку, оптимізацією медичних закладів? Ну, окрім, там, можливо, публічних висловлювань, публікацій в соціальних мережах, тому подібне. Можливо, які конкретні кроки ви прийняли для цього? Ну, конкретні кроки. У нас ще в обласній раді питання тільки щодо оптимізації обласних лікарняних закладів тільки буде розглядатися, а це, ще раз говорю, обласний ендокринологічний диспансер. В даний час це є такий, знаєте, заклад, де лікують, наверное, одну з самих чисельних захворювань у нас в області. Це сахарний діабет, там, щитовидні залози. Там. І тут мова йде, що там є 65 ліжок. Черга, щоб потрапити на лікування, складає 2-3 неділі. Тобто пацієнт повинен чекати, що місце 2-3 неділі, щоб звільнилося. Що пропонується? Приєднати цей... Так, а що ви конкретно зробили? Питання ваших конкретних кроків. По-перше, я говорю про те, що я як депутат не буду за це голосувати. Оскільки це питання передбачає певне. Якщо мова хтось бажає це оптимізувати, повинно бути збережено вся ця інфраструктура, а там, крім відділення, ще й реанімація, спеціалізація. Да. Тобто ви не будете за це голосувати? Не буде голосувати, тому що це явне є погіршення медичної допомоги у нас в області. Тому що 65 койко-ліжок є черга, а пропонують зробити 30 койко-ліжок. Наступний крок? Койко-ліжок. Це перший крок. По-другий крок, потрібно вирішувати питання щодо, якщо потрібно, додаткове фінансування. Готувати обласної ради звернення до Національної служби охорони здоров'я, до Міністерства охорони здоров'я, щоб саме держава визначилася з переліком послуг, вартості їх, які вони затвердили. По-друге, сказала чітко щодо фінансування цих всіх питань, комп'ютеризації, і це є саме повноваження, вимагати, від органів місцевого мають право вимагати, активізувати питання щодо виконання своїх обов'язків державними органами. Ви цей лист уже готуєте, чи це звернення? Так, я буду це готувати, ці документи. Щодо... І коли їх потенційно ви подасте для розгляду? Я в найближчий час їх підготовлю, будуть вони подані в апарат обласної ради, зареєстровані, і, думаю, будуть винесені на найближчу сесію обласної ради. І третій крок? Третій крок. Безпосередньо потрібно знаходити додаткові кошти щодо фінансування цього закладу. Ну, питання в вашому плані вирішення цієї проблеми. Тобто, як ви будете шукати, чи шукаєте вже додаткове фінансування? Ми ж повинні розуміти, що це питання є комплексне. Крім мене, ще ось три депутати обласної ради. Розуміло. Є обласна адміністрація, є певні департаменти, які повинні розуміти, да, чи є можливість ці кошти знайти, де їх знайти. Тому що, на жаль, ті процеси, які відбуваються в обласному бюджеті, неефективне фінансування програм певних, неефективне використання їх там на об'єкти будівництва, про це останній час постійно говорять, да, коли виділили на об'єкт кошти, по документам цей об'єкт збудований, так, да, а на ділі майже немає. І все, чим закінчується, кримінальними справами, більш нічого немає. Нема не об'єкту, є тільки не кошти, тільки кримінальні справи. Дякую. І, пане Дмитре, питання до вас таке коротке. Чи є приклади ще обласних центрів, де відбувається така оптимізація? І ви згадували, що дещо поспішила міська влада, коли робить таку оптимізацію? Чи це унікальний випадок? Я безпосередньо цікавився щодо долі обласних ендокринологічних диспансерів. Вони є в декількох областях України. На даний час мова про скорочення їх не йде, або якимось чином реорганізацію. Вони перетворюються в комунальні неприбуткові підприємства, так звані в КНП. І фактично обласні бюджети планують їх фінансувати і подалі утримувати. Тому говорити, що наша область якимось чином, обласні саме комунальні заклади будуть скорочуватися на даний час ще рано, тому що, думаю, все-таки депутати, ми відстоїмо право наших мешканців області на ефективну медичну допомогу та доступність її. А в інших областях переважно процеси йдуть на рівні міст.
і районних лікарень. Зрозуміло. Це те, що мені відомо, да, з відкритих засобів інформації. Питання до вас, пані Вікторію. На сайті Міністерства охорони здоров'я сказано, що внаслідок медичної реформи фактично без роботи залишиться неякісний медичний персонал і працівники без відповідного професійного досвіду. Яка ситуація в Запоріжжі? Чи ті люди, які фактично будуть де-факто де-юре звільнені, чи дійсно вони не відповідають тому професійним якостям, чим є такі випадки, коли от людина звільняють саме за профнепригідність по факту? І що буде з цими людьми? Ну, я хочу навести приклад по первинній медичній допомозі. Реформа, гроші йдуть за пацієнтом, вона нічого негативного на первинці не зробила. Може, ще виконання міських програм, за 3 роки ми забезпечили первинку, не тільки санітарним транспортом, медичним обладнанням, покращили умови перебування, але й наші сімейні лікарі і медсестри отримували надбавки з міського бюджету за якість роботи і складність. І тому у нас за останні 4 роки стабілізувалася кадрова ситуація. У нас відтоку молодих кадрів немає з первинки. Є моральні і матеріальні стимули. Також є мотивація до підвищення кваліфікації. На вторинці ситуація складніша. Я ще поки не розумію, як це буде, коли вийдуть нормативні документи по безоплатній діагностиці, як буде зі стаціонарною допомогою. Але на сьогодні є проблема з кадрами. Є кадровий дефіцит як серед лікарського складу і особливо середній медичний персонал. На жаль, молоді, але вже ті, які пропрацювали 10-12 років, набули певний досвід, вони від'їжджають з України, тому що заробітна плата невелика. Але я не впевнена, що в результаті реформи залишаться тільки професіонали. А непрофесіонали, непорядні люди, вони відійдуть. А уточніть, будь ласка, відносно заяв там Міністерства охорони здоров'я, що саме буде конкуренція, і таким чином непрофесіонали відійдуть, бо пацієнти не будуть записуватись до цих лікарів. Цей метод, на вашу думку, не спрацює, що недопрофесіоналів ніхто не йтиме? Чи є проблема? На жаль, менталітет нашого населення дуже відрізняється від німців, французів та інших. У нас люди дуже суб'єктивні, у нас люди дуже прислуховуються, що кажуть друзі, сусіди. І вибір лікаря не завжди об'єктивний. А на вторинці, коли буде безоплатна діагностика, пацієнт сам буде обирати того лікаря і той медичний заклад, кому він довіряє. Все, зрозуміло. Дякую. І на цьому ми завершуємо 3-й блок наших дебатів. Підбиваємо підсумки. Шановні гості і учасники, що ви не встигли сказати, з чим ви погодилися з доводами свого опонента, а з чим навпаки не згодні категорично? Будь ласка, по 1 хвилині. Пані Вікторія, розпочинаємо з вас. Будь ласка, 1 хвилина. З чим згодні, з чим не згодні і що не встигли сказати? Мені хотілося б, щоб представники влади і професіонали вели дебати до студії. По-перше, частіше поверталися обличчям один до одного і допомагали в тих питаннях, в яких хтось чогось не розуміє. Нам дуже бракує юридичного супровіду і юридичного звернення до центральних органів влади. І мені дуже хотілося, щоб ми єдине медичне пространство. Запорізька область, я не розділяю місто Запоріжжя, райони області. І я буду дуже рада, якщо співпраця обласних депутатів, міських депутатів і народних депутатів будуть направлені на сталий розвиток охорони здоров'я, а не тільки на критику і вишукування негативу. Зрозуміло. Дякую. Пане Дмитре, вам 1 хвилина. Хотів би сказати про те, що ось поспілкувавшись з представником департаменту, розумію, що реформа саме вторинна медичної допомоги в місті Запоріжжя відбувається без фактично затвердження тих нормативних актів, які виконань повинна була держава. Саме Міністерство охорони здоров'я, тобто немає нормативних актів, а вже щось реорганізовується, десь щось скорочується. Тобто фактично місто могло підождати, поки буде нормативна база, а так у нас, як говориться, телега впереді лошаді поїхала. І це дійсно, сам представник міської ради визнає, що
поганость того, що немає цих переліку безкоштовних медичних послуг, того немає. І це дійсно, я вважаю, є перешкода. Перешкода якості надання медичної допомоги самим пацієнтам. Коли приходить особа, замість того, щоб прозоро розуміти, що вона сплачує за неї держава, що вона повинна сплатити з певних там прескурантів, вона фактично сплачує якісь благодійні фонди або якісь страхові. Все. Внески. Дякую. Отже, дякую. Ми завершуємо нашу програму. І нагадаю, ми обговорювали процес реформування медичної галузі в місті Запоріжжя. Нашими гостями були Вікторія Ушакова, директорка Департаменту охорони здоров'я Запорізької міської ради, та депутат Запорізької обласної ради Дмитро Майстро. До зустрічі в ефірі.